дорогенькі мої, мені так приємно, що ви зійшлися послухати мене оце. Мій набор просто слов і мислі. В нас від, знаєте, від такого дуже трошки навіть сумного і філософської розмови вийшло все про голяків і що ми тут тільки не балаки. Стомбат, да-да-да, парілкою хожу, коли немає людей. Беро. А до речі, як там хворий? Хворий? Ангіном. Що ви мені пишете? Я не поняла. Я пустила баня топ. Баня. Хто ж? Ангіном. Олександр, це що? Хворий. Хто хворий? Ой, господи. Хто мене сьогодні питав, на яку я процедуру ходила на пілінг, пишіть мені ангінам. Ангінам? Страдіваріус. Гей, халу. Гей, халу. Пишіть мені в лічку, у кого є ці питання. У вас є питання? Оце я поки вийшла в ефір. Задавайте. Можете і філософські, і не дуже філософські. О, привіт! Дівчатка, на 9 березня я зараз вибираю зал і хочу організувати для нас такий от наш душевний праздник, де будемо тільки ми, шампусик, може якийсь тортик, душевні розмови, танці, обнімашки. Ну і просто наші дівчачі секретики. Хто зацікавлений? До речі, хто зацікавлений, переходьте по посиланню в шапку профіля, там обично я роблю такі всякі об'являння. Хочеш з нами? Давайте. Я висвітлила волосся, я знайшла свій класного колориста в Антверпені. Ви знаєте, до речі, що оцей колір чуть-чуть рижіший, це мій натуральний. Я такий був рижик. Мені дуже подобається стоматологія. Дорого, але назавжди. Ви про ту стоматологію, яку я, мабуть, порадила, да? Мені нещодавно написала дівчинка одна, залишила голосове повідомлення з таким ентузіазмом. Я думаю, боже, що там? А потім, як послухала, я розповідала колись про страховку зубів. І чому мені не кажете, що в мене помада на пів лиця? Ні, ну що це таке? Я собі ж розмазала помаду. Сижу як лохо. Це пів ефір з Коротше. Are you talking about angel in German or Polish? I am not talking about angel. I am an angel. And I'm speaking in Ukrainian. Ви з Антверпена дайте контакти колориста. У мене на моїй сторінці є відео про покраску волосся. Зайдіть обов'язково і подивіться, там прямо є контакти. Або можете мені написати просто в особисті. Я вам після ефіру скину, окей? В якому місці буде зустріч? Це буде в Генті. Далі. Що ви тут пишете? Мені дуже подобається стоматологія. Ага, і мені ця дівчина написала, Таня, така класна стоматологія. А коли я приходжу в мою стоматологію, мені там робили нещодавно зуби, канали чистили. І коли ти тільки сідаєш, він натягує таку резинку силіконову на весь там рот. І я спочатку думала, боже, що це, як я виживу? А воно, оказується, ти, по-перше, не давишся сам своєю слиною, плюс на тебе не летить оце все, що він там робить. Коротше, супер-сервіс, молоді всі такі, прям, ну, багато повертають, до речі, дивлячись, яка у вас страховка, гарно повертають, вона така вся в ентузіазмі, боже, мені так все гарно зробили. Тому, ви бачите, ну, от так от люди знайшли через мене стоматологію. Коли я була перший раз такий спа, бачила похилого чоловіка, голого, то думала, що він, може, хворий. Зв'язочка зляка. Дохляка? Заляка? Що ви маєте на увазі? Зляка? Блін, я щось не розгадаю ваш пазл. Ой, ви задоволені? А, злякалась. А я думаю, зляка. Дохляка чи ж зляка? Не поняла. Коротше, I'm beautiful, thank you. Thank you very much.
Коротше, завтра йду на корекцію бровок. Сьогодні мені попалили так гарно, прибрали всі неровності. Пілінг якийсь такий бадьорий, але ефективний. До речі, оце шкіра блищить. І вона супер, в мене зразу пори так оп і збіглися. І думаю, що от воно злізе перший слой, буде прикольно. Взагалі такі глибокі пілінги я роблю вперше. Але мені завжди подобається щось тестувати. А завтра в мене друга фаза, що не зробиш для себе, бровки коригувати буду. Тому, якщо у вас немає вже питаннячків, то я думаю, що будемо йти спадки, чи що ви скажете? Що скажете? Якісь ще є у вас питання? Взагалі треба скоро зустрітися. Я вже думаю, треба зустріч організувати в Генті. Чи що ви думаєте? Буде в березні. Будемо святкувати 9 березня. 8 березня разом. І хочу організувати зустріч українців знову, але на цей раз будуть ще такі прикольні спікери. Спікери будуть розповідати про контракти на оренду, про юридичні питання за цим разом. Кремом, скрабом чи під шкіру. Пілінг це прям як така, вона прям його набирала в шприц і так по чуточку наносила. Ну пілінг як, ну знаєте, яка сиворотка, да? Зелений такий, зелений. І вона так його так по капельки втирала, мені там втирала, і воно так пекло. А потім вона його все зняла, буквально там він в мене 2 хвилинки на обличчі побув, поки вона це все втерла. Це не скраб. Це реально якась там не хімічна штука, а він, ну, це кислотаж. Якщо ви хочете на зустріч, ну це не ботокс, ні, я ботокс не роблю. Я ботокс боюся поки що. Може, ще прийде цей момент, але чогось я боюся його. Ботокса я не робила. Ніколи. Хочете на цю зустріч? Хто хоче на зустріч 9 березня, зайдіть, будь ласка, до мене на канал, в групу Телеграм. І у нас буде дуже класний такий от дівішничок. Тільки я, ви, прийде косметолог, прийде людина, яка буде розповідати про душевне, духовне. Будуть цікаві жінки, які відкрили свій бізнес тут. Знаєте, от мені хочеться, щоб ми об'єдналися і поділилися щирістю, любов'ю, підтримкою один до одного. Я в прошлу неділю купила собі квиток на 7-годинний воркшоп по танцям і для відкриття своєї жіночності. Femininity, да? Як вони називали це. Як це було класно. Ми протанцювали, у нас була йога на оцих рушниках в воздухі. У нас був стріп-пластика, давала вчителька. Вчителька займається танцями, там уже не знаю, чи інструктор 20 років, чи що. Вона і тверк преподає, і вона вчить стриптизерш, дає їм хореографію. І вона нам зробила хореографію для нас. У нас були high heels. У нас був типа не тверк, ну щось таке, регетон, коротше. Там у мене й досі, це було в неділю, я 7 годин протанцювала. У мене отутуся, в мене повністю всі мишці болять. Я не можу, я обично хожу на спорт, якщо я вийшла на пробіжку, зробила йогу, щоб потягнутися, у мене все болить. Я реально ми 7 годин просто постійно щось робили, то танцювали, то йога, то ще ж це так класно. І знаєте, чому класно? Що коли зібралися всі дівчата і всі прийшли з однією цілею – наповнитися цим позитивом, розслабитись, там чайок, там якісь травки, там якісь смачні закусочки. І всі, знаєте, в такому кайфі, в такому розслабленні, всі з усіма знайомляться. Ось мені хочеться оцю атмосферу створити, щоб не було місця для негативу. Не було місця для скиглення і так далі. Просто от разом святкуємо наш праздник. Рух – це життя. Оце й скажіть. Так і є. Hey, I'm Antonio. Мечука. Antonio, nice to meet you. Please say hi. Hi, Antonio.
Коротше, хто хоче на зустріч, будь ласка, пишіть мені в Телеграм, в групу заходьте, там посилання є. Мої дорогі, ви нічого вже не питаєте?